Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У квартирі на вулиці Карпенка, 13 у Тернополі виникла пожежа. Повідомлення про це надійшло рятувальникам о 9:20. Гасили вогонь майже годину, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, на місці працювали 12 працівників служби, залучили 3 пожежні машини. Із будинку евакуювали 10 осіб. Двом мешканцям медики надали невідкладну допомогу. Від госпіталізації вони відмовились, повідомила лікар швидкої допомоги Наталія Мандзюк. Пожежники приїхали на виклик близько 10-ї години. Загорілась квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Пожежа виникла на кухні. Мешканців будинку евакуювали. Пожежа супроводжувалася значним виділенням їдкого диму, який швидко розповсюджувався та заповнив усі поверхи будівлі. На гасіння пожежі залучили 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Гасіння ускладнювалося значним захаращенням помешкання речами домашнього вжитку та побутовим сміттям. Обставини виникнення пожежі та сума матеріальних збитків встановлюється. Двом жінкам пенсійного віку, які живуть у сусідніх квартирах, надали невідкладну допомогу. Стан хворої хворих обидвох середньої важкості. Обидві жінки хворіють бронхіальною астмою. В однієї і другої виникли приступи ядухи на фоні психоемоційного стресу, підвищився артеріальний тиск. Обидвом жінкам надана медична допомога, стан хворих задовільний. Обидвоє пацієнток залишилися на місцях, вони відмовилися від госпіталізації. Ще одна людина, яка спричинила пожежу, жінка, ймовірно, з психічними розладами, це так зі слів сусідів, була виведена працівниками рятувальної служби на вулицю. Ми викликали психіатричну бригаду, бригада, під'їхавши на місці події, завела жінку до машини і провела з нею бесіду, в результаті чого жінка була госпіталізована в психіатричну лікарню. Ольга Васильківська живе у будинку на Карпенка, 13, розповідає про власницю квартири, де сталася пожежа. Жінка просто така трошечки, не знаю, хвора, чи вона там з мусорника всякий приносила в ящики, там все то забите, можете подивитися, там з другої сторони викидали з балкону. Щось вона грілась, напевне, чи що, і почався пожар, і зразу евакуація, всі почали виходити. Пожежу вже погасили, зараз працівники служби надзвичайних ситуацій викидають із квартири сміття. Це квартира, де виникла пожежа. Андрій Когут живе на першому поверсі. Його квартира під тією, де виникла пожежа. Пожежа зверху. Гасили, залили кухню. Єдине, слава Богу, що тільки кухня. А там самі бачите, що там відбувається. Там, ну, до того йшло, просто ніхто нічого не робив, в першу чергу ЖЕК. Скільки жалілися за той хлам, за той бардак. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися з лікарями психоневрологічної лікарні, щоб дізнатися, у якому стані мешканка квартири, де виникла пожежа. Більше про це дивіться о 17-й годині і на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. У ці хвилини триває традиційний турнір пам'яті футболіста Василя Огаля серед 12-річних юнаків у спортивному залі школи номер 26. Участь у турнірі беруть 6 команд. Тернопіль представляють дитячо-юнацька спортивна школа, клуб «Чемпіон» та футбольна школа «Біскуп». Також змагаються Хоростківська «Зоря», Бережанські «Леви» та Бучацька «Еліта-14», повідомив директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. За його словами, зараз грають Бережанські «Леви» та команда Тернопільського клубу «Чемпіон». На першому матчі турніру, який розпочався сьогодні о 9-й годині, був наш кореспондент Тарас Бурак. Детальніше про змагання у його матеріалі. Турнір пам'яті футболіста Василя Огаля розпочався матчем між командами «Чемпіон» та «Школа Біскупа». Рахунок матчу відкрили гравці клубу «Чемпіон». Після 5-хвилинної переваги тричі пропустили у власні ворота. Перевага команди футбольної школи «Біскупа» з рахунком 3-1 була до останніх 3 хвилин гри. За цей час гравцям команди «Чемпіон» вдалося зрівняти рахунок матчу. Гра, яка тривала 20 хвилин, завершилась нічиєю 3-3. Вони контролювали перші 5 хвилин, а потім ми перехопили ініціативу. І забили їм 3, але
не вийшло, і ми пропустили ще два. Турнір класно організовано. Хочеться, щоб було побільше таких турнірів. Зі стартових хвилин матчу за команду «Чемпіон» грав син Василя – Оголя Олександр. Дякую всім, що, хто прийшов на цей турнір. Це є така можливість пограти всіма. Дякую всім, що, хто приїхав з Тернопільського району. Турнір подобається всім. Є багато сильних команд, які приїхали. Співорганізатор турніру Андрій Біскуп пригадав, яким був Василь Оголь. Василь був дуже хорошим футболістом, довелося мені з ним теж пограти на професійному рівні. Хороший футболіст, грав, зокрема, за Раву Руську, професійний клуб, потім Ниву Тернопільську. Так, і не раз ми один проти одного нам доводилось грати. Хороший футболіст був, мав онкологію, рак головного мозку, і тому він так пішов від нас скоро, залишилось двоє дітей. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Андрій Біскуп зазначив, що перше змагання пам'яті футболіста Василя Оголя у Тернополі провели у 2016 році. Тоді змагалися дорослі команди. У 2017 році турнір пам'яті його не проводили, і вже два роки поспіль на цих змаганнях грають юнаки. За словами Андрія Біскупа, незалежно від результатів матчу відзначать кожну команду. Про результати турніру повідомимо у наступному випуску новин о 17-й годині і на сторінці у Facebook UA Тернопіль. За півгодини у Теребовлі розпочнеться регіональний фестиваль об'єднаної громади «Різдвяна феєрія». Проведуть його на площі князя Василька. Виступатимуть колядники та вертепи від творчих колективів України та Польщі. Жителі різних сіл Теребовлянської громади водитимуть маланку, виконуватимуть сучасні версії давніх щедрівок і колядок. Проводитимуть кулінарні конкурси та змагання на кращого дідуха. У наметовому містечку пригощатимуть стравами різдвяного столу, гарячими напоями. Повідомила заступник міського голови Теребовлі Людмила Колісник. За її словами, Різдвяна феєрія – це щорічний фестиваль у Теребовлі. Започаткували його у 2014-му. Там перебуватиме наша знімальна група. Більше про святкування розкажемо у наступному випуску новин о 17-й і в новинах обласного радіо на 17.10. Також дивіться про це на сторінці у Facebook UA Тернопіль. Новорічно-різдвяні подарунки сьогодні отримали 23 онкохворих дітей, які перебувають на лікуванні в гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Пакунки їм передали представники українсько-американської благодійної організації «Together for Ukraine». Подарункові набори формували відповідно до віку дітей. До них поклали одяг, іграшки, канцтовари, аксесуари, солодощі та гроші. Про це повідомив представник благодійної організації Олег Саган. Більшість – це представників, які долучаються до допомоги Україні, є виходцями з Тернопільської області, особливо Сергій і Віталій Ільчишини. І в даному випадку до цієї акції досить долучилася Православна церква міста Бінгамтону, і особливо Євангельська церква, недільна школа Євангельської церкви. Вони зробили такі листи для дітей, які є тут, грошові подарунки, а також подарунки для дітей, які вміщають в собі такі необхідні речі, олівці, футболки і різні речі для дітей, які будуть радістю в ці різдвяні дні. Репортаж про вручення подарунків дивіться о 17-й годині і на сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні розпочинається голосування за учасників конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію приватної садиби у Вишнівецькій громаді. До 13 січня охочі подавали заявки. Участь у конкурсі беруть 4 садиби, що у Вишнівці, Старому Вишнівці, Бодаках і Бутині. Розповіла співорганізатор конкурсу, заступник Вишнівецького селищного голови Юлія Цимбалюк.
Перше – це те, що в конкурсі мають брати участь лише садиби на території Вишнівецької громади. І потрібно було зробити фото ілюмінації своїх садиб і надіслати повідомлення на сторінку Вишнівецька об'єднана територіальна громада. От до вчорашнього числа, до 13-го. Треба було вказати адресу і хто є власником цієї садиби. Ті учасники, які взяли участь, будуть їхні садиби з їхніми даними будуть розміщені на сайті Вишнівецької ОТГ, і люди зможуть взяти участь в голосуванні і проголосувати за найкращу ілюмінацію садиб у громаді. Конкурс оголосили ще перед Новим роком. За словами Юлії Цимбалюк, конкурс триватиме до 18 січня, 19-го визначать переможця. Він отримає два квитки на виставу «Ніч перед Різдвом» у Тернопільському драмтеатрі, а також «Солодощі». Такий конкурс у Вишнівецькій громаді проводять другий рік поспіль. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!